якщо конкретніше, то з Єланців, що на Миколаївщині. Цими днями проходить низка заходів до відзначення Дня нашого селища. Тому сьогодні, 21 вересня, в День Різдва Пресвятої Богородиці, ми хочемо привітати всіх земляків з цим святом, яке нас завжди об'єднувало, яке нам давало наснагу, надію і сподівання на щасливе майбутнє. Кажуть в народі, як тривога, то й до Бога. Сьогодні в нас велика тривога, велика скорбота, бо земля наша горить, гинуть наші сини за свою батьківщину, за нашу рідну домівку, за свої родини, за своїх дітей. А можливо, якби кожен з нас пішов у той храм і послав молитву до Бога, то й не було б цього. Саме про це співає церковний хор храму Різдва Пресвятої Богородиці, що в Єланці. Ідіть до Бога, і жити стане краще. Вийшла Марія, пропусти, і сльози котяться з очей. Чому пустує Божий храм, взивала до своїх дітей. Не плач, матусенько, не плач, Ісус почав її благати, а серденько обійся став, бо плаче в храмі Божа мати. Єланчани надзвичайно любимо своє селище, поважаємо його історію і з натхненням дивимося в майбутнє. Ми завжди широко, весело святкували дні селища, але сьогодні це не на часі. Та все ж ми хочемо заявити всьому світу, що Єланець живе, що ми, жителі Єланця, працюємо
і робимо все для того, щоб наблизити перемогу, щоб життя стало ще кращим, мирним, і щоб свята наші були ще щирішими, ще веселішими. І віримо, що так буде. Тому сьогодні вас хочуть підтримати і привітати керівник нашого району, Єланицький селищний голова Любов Васильівна Беденко та настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці протоієрей Микола Патич. Доброго дня, шановні єланчани! Доброго дня, гості селища! Щороку 21 вересня ми відмічали День Різдва Пресвятої Богородиці і день народження нашого Єланця. Працівниками нашої культури завжди було підготовлено святкові програми. В цей день лунали пісні. Чули ми з усіх куточків сміх дітей. В цей день проводилися різні ігри та концертні програми. Запрошувалися актори і цікаві гурти. Ми відчували себе іменинниками. Кожен із нас був частинкою тої рідної, єдиної родини Єланеччини. На жаль, в цьому році ситуація інша. Щорічне традиційне свято, День Єланця, ми святкувати так гучно не можемо, тому що на наші землі України вторгся російський агресор. Триває 7-й місяць війни. Страшно, тяжко, а особливо болить те, що великі втрати несе Україна. Гинуть діти, цивільні люди, військові. Але ми сильні. Ми повинні продовжувати жити. Ми повинні працювати. Ми повинні радіти кожному світанку. Я впевнена, що буде все добре, що буде велика перемога. І я впевнена, що наші Збройні Сили України разом з усіма людьми, які допомагають кожний на своєму місці наближення перемоги, переможуть над агресором. І тоді в кожному селі і в селищі ми проведемо цікаве і змістовне свято. А сьогодні, 21 вересня, мені хочеться вам нагадати, що Єланцю виповнюється 219 років, а нашому храму – 207. Я хочу сьогодні подякувати всім людям, які проживали на території Єланеччини, які своєю працею і життям створювали історію Єланця, поширювали різні традиції. Хочеться згадати тих людей, які розбудовували і відстоювали в різні часи Єланицькі землі. Насамперед мені хочеться подякувати нашим військовим, дякуючи яким ми в Єланці сьогодні живемо під мирним небом, спокійно і тихо. Дякуючи яким ми впевнені, що перемога буде за нами. Які не шкодують свого життя
відстоюючи кожне село, селище, місто. Я низько їм вклоняюсь. Я сьогодні хочу подякувати всім, які підтримують мене, які на своїх робочих місцях, це старости, з любов'ю і душею відносяться як до своїх мешканців, так і до переселених людей. Всім, чим можуть, допомагають. Хочу подякувати всім працівникам освіти, культури, охорони здоров'я, працівникам банківських установ, працівникам соціального захисту населення, працівникам прекрасного нашого ліцею. Хочу подякувати комунальникам і працівникам газового господарства та енергетики. Завдяки вашій праці ви допомагаєте наближати нашим Збройним силам дні приближати до перемоги. Я хочу подякувати нашим керівникам, підприємцям, бізнесу та їх працівникам, які в тяжкі перші дні зорієнтувалися, винайшли нові шляхи, щоб забезпечити населення як продуктами, так і медичними препаратами. Особлива вдячність працівникам і керівникам сільського господарства, фермерським організаціям, одноосібникам, всім тим, які працюють на землі. Ви в тяжку хвилину все зробили, щоб засіяти свої поля і зібрати хліб. Я вдячна кожному, хто своїм нелегкою працею, активною громадською позицією все роблять для благополуччя не тільки своєї родини, а й створюють робочі місця, платять податки, виконують благодійні і волонтерські дії. Я дякую всім, хто сьогодні на свої плечі взяв великий тягар виконувати і допомагати громаді по соціально-економічним проблемам. Ви знаєте, я впевнена, що у нас з вами попереду ще велика перемога і багато свят. Свят під чистим небом, під мирним небом. На нашій квітучій українській землі. Я впевнена, що разом із Збройними силами України у єдності, у згуртованості, у підтримці ми подолаємо ворога. Нехай живе наше селище. Нехай народжуються і підростають наші діти. Нехай мир, добро, здоров'я, благополуччя буде в кожній родині, в кожному будинку, на кожній вулиці. Нехай Господь Бог береже кожного мешканця. Ще раз вітаю Єланець з днем народження. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Во ім'я
Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі єланчани, возлюблені в Господі, брати і сестри, сердечно вітаю свято, яке святкують всі православні люди. Різдво Пресвятої Богородиці, Цариці нашої Небесної, Матінки Божої. Велике свято, велика подія, яка відбулася більше як 2000 років тому, коли в світ народжується Пресвята Діва Марія. Народжується та Боговізбрана Отроковиця, яка вмістила в собі невмістимого Бога, Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Велике свято надії, надії на Божу милість, на Божу ласку і на ту любов божественну, яка обнімає, яка оберіває всіх і кожного. В ці святі дні хочеться побажати всім насамперед міцного здоров'я, здоров'я тілесного і здоров'я душевного. Побажати нашим правителям мудрості, мудрості царя Соломона, управляти нашою державою так, як цьому вчить Слово Боже. Нашим захисникам нехай всемилостивий Господь подасть ту силу мужності і стійкості. Нашим всім людям, які страждають цю нелегку годину, укріпить своєю силою, своєю ласкою, дасть притулок над головою. Нехай всемилостивий Господь воздасть сторицею всім, хто протягує свою руку допомоги всім нужденним. Миру, миру і ще раз миру від всемилостивого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, від Його Пречистої Матері, Пресвятої Діви Марії. Здоров'я всім, благополуччя, добра та злагоди. І будемо пам'ятати, що в нас на небі є велика молитвенниця і велика заступниця перед престолом Всевишнього Бога. Це Пресвята Матінка Божа, Цариця наша Небесна, Пресвята Богородиця. Тому і ми до неї будемо завжди звертатися з молитвою. Радуйся, радосте наша, покрий нас від всякого зла, чесним Твоїм омофором. Амінь. Мир і Боже благословіння нехай буде з усіма вами. Пошлемо щиру молитву до Пресвятої Богородиці, щоб Матінка Божа оберігала нашу Україну, наш край і нашу Єланецьку громаду. Прославимо маму, що кличе до храму. Марія, ви.
Шановні єланчани, дорогі мої земляки, вітаємо вас з Днем Храму Різдва Пресвятої Богородиці, з Днем нашого селища. Тримаймося одне одного, шануємо одне одного, допомагаємо одне одному і впевнено з молитвою в душі йдемо до такого довгожданного миру. За все тобі.